Я гарячий. І я великий. Ні. Ні. Червня 1995 року. Мене звати Даніель Луго. І я вірю у тренування. Це справжня історія. Все почалося з того, що я вирішив змінитися. Ось так, добре. Інакше я б ще 40 років одягав спортивні штани на роботу. Містер Добо, ви приймаєте зараз стероїди? Я думаю, вони зіпсували мене тут. Не хвилюйтесь, ми чарівники в ремонті пенісів. Я сам себе створив. Я заробив купу грошей. Може, ви витратите частину з них на салат? Знаєш, хто придумав салат? Бідні люди. Що з тобою, Даніель? Тобі це все ще не остогидло? Нова штанга хороша, все... Я маю на увазі в житті. Коли ти востаннє платив квартплату вчасно? Я знаю, як це змінити. Де ти пропадав, бро? На півночі. Хочеш попрацювати? Ти не можеш просто викрасти людину і забрати його барахло. Це нелегально. Все ми можемо. Віктор Кершоу – рідкісний мудак, який заслуговує всього найгіршого. Ми це повернемо, і ніхто не постраждає, так? Старий, ми просто викрадемо його. Он він. Надавимо на нього кілька підписів. Дамо йому протеїновий коктейль, і він навіть не докумекає, що сталося. Я дивився купу фільмів, Пол, я знаю, що роблю. В 2013-му дебіли скачалки скачали всі свої активи. І що далі? Тепер починаю працювати я. Від режисера Майкла Бея. Я мушу підкачатися. Добре, молодець, боляче, я знаю, але так треба. Кров'ю і потом. Ти казав без насильства. Я це і мав на увазі, чесне слово, клянусь. Я не можу вбивати. Я це врахую. Малий, коли все закінчиться, ми підемо з тобою в похід, добре? Добре.